Вітаю вас, дорогі українці. Поздравляю всіх з наступаючим Новим роком. Бажаю в новому році жити в вільній та незалежній державі. Хай всім щастить у 2018 році. Вітаю всіх вільних українців. Вітаю народ України, щоб у нас все сталося, як ми мріяли у 2014 році, щоб нарешті народовладдя перемогло. І у нас були чесні і порядні керівники, які турбуються за нас і за нашу державу.